В Одесі чоловік забризкав ТЦКшників з газового балону. До поліції надійшла заява від чергових Малиновського ТЦК, в якій було вказано, що під час патрулювання вулиць на вимогу до військовозобов'язаного надати документи, замість документів він дістав газовий балончик і забризкав трьох ТЦКшників. Після чого чоловік пішов собі далі у своїх справах. Іншими словами, чоловік просто вирішив, що проти беззаконня треба діяти їхніми ж методами. Я вам скажу, так завжди буває. Хтось один повинен почати, а далі вже тренд понесеться. Головне, щоб інші не боялися протистояти цьому беззаконню. Тому що коли дивишся, як оці десятки бугаїв, екіпірованих так, що просто напередку у хлопців немає такої зброї і одягу, як вони ходять по тренажеркам, по бізнес-центрам, просто на вулиці хапають чоловіків, і самі чомусь вони не йдуть, але інших відправляють. Додаємо сюди те, що вся ця мобілізація і військовий стан абсолютно незаконні і неконституційні, і робимо висновок, що тільки так люди зможуть хоч якось себе захистити від цього беззаконня. Тому що всі адекватні люди, які вміють думати головою, прекрасно розуміють, що не буде ніякої перемоги, не буде ніяких кордонів 91-го року, і якщо не буде переговорів, то єдина реальність, яку ми отримаємо, це ще більше смертей і втрата ще більшої кількості територій. Якщо ви вважаєте, що це не так, то напишіть в коментарях, за рахунок чого Україна переможе. А точніше, скільки ще пацанів повинно лягти для того, щоб влада це назвала перемогою. Я розумію, зараз почнуть писати, так а що ж, здавати території, а за що хлопці загинули і так далі. Але скажіть мені, будь ласка, якщо в нас всі рівні перед законом, то чому у нас бідні воюють, а багаті тільки багатіють?